Іпохондрики просто хочуть уваги. Це міф. На жаль, це міф. Великий міф. Іпохондрик бажає вилікувати свою хворобу, але хоче її лікувати так, як він вважає правильним. Іпохондрик постійно тільки робить, що ходить до лікарів. Це, на жаль, правда. Іпохондрик ходить до всіх лікарів, щоб знайти будь-яку хворобу, але не психічне захворювання. Якщо не звертати уваги, минеться. На жаль, це міф. Не минеться, тому що хвороби треба лікувати. Іпохондрію може захворіти будь-хто. Це, на жаль, правда. Ми всі смертні, і ми всі можемо захворіти на будь-яку хворобу.